Послання 293. Діва Марія. Пологові перейми розпочалися. Вівторок, 27 грудня 2011 року, 14:00. Моя дитино, пологові перейми розпочалися. Надійшов час для народження нового світу, нового початку. Зараз на землі буде відбуватися багато змін, подібних яким ніколи не бачено раніше. Мій Небесний Отець посилає мого улюбленого Сина, Ісуса Христа, щоб ще раз врятувати людство від Його гріховності. Ти, моя дитино, станеш свідком низки подій, які вже були тобі виявлені. Ти не повинна боятися, бо це очищення необхідне для того, щоб пробудити людство, якщо душі повинні бути врятовані. Появляться ознаки, які було передбачено. Мої діти повинні прийняти ці зміни зі смиренними і сокрушеними серцями. Моліться, щоб душі відкинули гріх гордині і шукали прощення за свої провини супроти Бога Отця. Неспроможність спокутувати своїх провин призведе до суворого покарання. Милосердя мого Сина є настільки великим, що Він дасть моїм дітям час на покаяння. Але ви повинні зараз молитися за всі душі, щоб вони могли бути гідними увійти в нову еру миру. Ваша улюблена мати, Марія, Цариця Небес.